десяток квартир у темряві. Забудовник ЖК «Київський» в Ірпені відключив електропостачання. Пластик окремо, скло окремо. У Нових Петрівцях презентували проєкт роздільного збору сміття. Дочекались. На вулиці Северинівська в Ірпені почали будувати дощову каналізацію. Про це і не тільки. Далі у випуску. Для вас працюю я, Діана Набокова. Вітаю. Вимкнули електроенергію і не пояснили жодних причин. У ЖК «Київський» по вулиці Університетській, 2/1, 18 вересня в третьому корпусі з десяток квартир залишилися без світла. Хто і чому вирішив знеструмити ці квартири, дізнавались наші журналісти. Самоуправство і свавілля – саме так мешканці ЖК «Київський» називають дії з боку забудовника Валерія Пєшого. 18 вересня вранці близько десятка квартир у третьому корпусі будинку залишились без електропостачання. На відео, що зняли жителі, видно, світло вимкнули спеціально. Електрик, який це зробив, на камеру не зізнається, чи це наказ. Ніяких мотивів. А навіщо вимкнули світло? На допомогу електрику прийшов адвокат Валерія Пєшого. Чоловік називати себе і коментувати ситуацію відмовляється. Електрика ж забирає у якийсь офіс. Місцева жителька Тетяна розповідає, це вже не перший конфлікт активістів будинку та забудовника. Адже вже при здачі будинку в експлуатацію той не виконав технічних умов і тепер відмовляється йти на контакт з жителями. Якщо йому щось не подобається, він вимикає або всьому будинку світло, а цього разу він вимкнув конкретним людям. Тому що минулого разу з приводу цього був наданий розголос. Світло вимкнено за вказівкою Валерія Анатолійовича Пєшого. Віктор Шишкін, який теж проживає у третьому корпусі будинку, розповідає, він працює дистанційно по інтернету. А постійні відключення світла повністю дестабілізують життя мешканців. Весь цей час наш забудовник просто чинить якийсь безпреділ і постійно нам виключає то один джерело якоїсь енергії в домі, то робить інші якісь роботи, які унеможливлюють нормальне життя мешканців. Тобто вже терпець вже вривається. ЖЕК, який обслуговує будинок, також належить забудовнику Валерію Пєшому. Там спілкуватися з журналістами категорично відмовляються. Мешканці, в свою чергу, викликали поліцію, адже за законом України під час дії карантину будь-яке припинення або ж відключення постачання електроенергії заборонено. Правоохоронці також від коментарів відмовились. Після того, як наша знімальна група поїхала, протистояння забудовника та жителів будинку продовжилось. Як повідомили нам активісти, у їх квартирах не лише відключили електроенергію, а ще й перерізали дроти. Тож вони викликали ще одну слідчо-оперативну групу. Ми будемо надалі моніторити ситуацію та повідомимо про подальші події у наступних випусках. Поліна Бойко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Вовки в овечих шкурах. Дмитро Войцех, ірпінський забудовник, відомий своїми багатоповерхівками у приватному секторі та будівельними махінаціями, оголосив про участь у виборчих перегонах. Войцех балотуватиметься від громадсько-політичного руху «Справедливість». Разом з ним на вибори від «Справедливості» йдуть і інші прибічники Карплюка, зокрема прихильниця країни-агресора. Але всю свою передвиборчу агітацію вони подають під лозунгами «Головні проти Карплюка». З якою метою вдаються до омани виборців, дивіться у сюжеті. Політики злетілись в Ірпінь, щоб дограбувати його землю. Вони обіцяють школи та дитячі садочки. Але насправді рвуться до влади, щоб будувати багатоповерхівки. Так починається ролик ірпінського осередку громадсько-політичного руху «Справедливість». Один з його фігурантів – Дмитро Войцех. Скандальний забудовник та депутат Ірпінської міськради 6-го скликання тепер обіцяє врятувати Ірпінь від забудов. Ви заслуговуєте на краще життя. Справедливість – це Ірпінь без заторів, але зі школами та садочками. А це «Вікінг Хом» – один з житлових комплексів Дмитра Войцеха. За дозвільними документами його зводять як зблокований дачний будинок. Фактично, згідно з даними сайту LUN.ua, будуються 2 чотириповерхові багатоквартирні житлові будинки на 132 квартири. Ще один ЖК Войцеха «Хюге Хом» також задекларований як зблоковані садові будинки. Але за даними того ж сайту LUN.ua, там зводяться 14 будинків на 55 квартир. Хоч землі, на яких будує Войцех, Войцех мають цільове призначення під індивідуальне садівництво. Депутат Ірпінської міської ради Лаврентій Кухалейшвілі пригадує, що ім'я Войцеха зазвучало в Ірпені в 2012 році. В 2012 році він з Карплюком об'єднався. Я думаю, всі пам'ятають, що Карплюк тоді його публічно підтримував на вибори. Відтоді Войцех часто фігурує в скандальних справах, відомий своїми будівництвами в приватному секторі Ірпеня. Скандальне будівництво по вулиці Давидчука, 35, його ж рук справа. Тут будівництво триває всупереч генеральному плану, який дозволяє лише садибну і приватну забудову. І поки ірпінська влада дивиться на це крізь пальці, сотні мешканців прилеглих будинків на Давидчука обурені висоткою, що росте у них під вікнами. Тут немає місця ні для парковки, ні для дитячого майданчика, де вони поставлять свої сміттєві баки. Під забудовою зараз десь відсотків, мабуть, 90. Хоча по нормам тут має бути 45%. І хоча замовником об'єкту формально є депутат Ірпінської міськради від блоку Петра Порошенка Ігор Ковтун, за словами Лаврентія Кухалейшвілі, той лише підставна особа. Очолювала фракцію БПП в Ірпені цивільна дружина Войцеха Марія Шевченко. Відтак депутатами з блоку Петра Порошенка, від яких вже відхрестилися в Європейській солідарності, керував саме Войцех. Ковтун, депутат, який був студентом, зайшов в раду, зі студентства, можна так сказати, одразу почав у нас будувати багатоповерхівки. З яких справ? Та ні. Спочатку Войцех дав йому землю в Гостомелі будувати таунхауси, побачив, що людина на щось там здатна, і почав через нього будувати багатоповерхівки. Також Войцех збудував з порушеннями в Ірпені ЖК «Карат» – величезний комплекс багатоповерхівок з 6 чергами по 2 під'їзди. Сквер по вулиці Лісовій біля ЖК «Карат» також фактично опинився у руках Войцеха. Цю ділянку хочуть віддати під ще одне багатоквартирне будівництво. І тут дивним чином почали гинути дерева, говорять місцеві. Знайшли свідка, який тут прогулювався по парку і бачив, як якісь особи під'їжджали до дерев, просверлювали якусь дирку там і щось туди заливали. Для чого це робиться? Зрозуміло, щоб дерево померло. Для чого дерево померло? Для того, щоб тут, на цьому місці, побудувати знову якийсь Шанхай. Разом з Войцехом від команди «Справедливості» йде депутат Ірпінської міської ради Василь Пікулик. Його зять Вишняков – один з винуватців сумнозвісних недобудов району Благодатний. Ще одна учасниця команди – Олеся Олійник, яка раніше підтримувала Володимира Карплюка чи не на всіх судових процесах і заходах. Минулого року Олеся відзначилась у скандалі, коли у Інстаграм виклала відео, на якому у Туреччині співає пісень разом з росіянами. Відео прикрасила позначками українського та російського прапорів, між якими дружні рукостискання. Вона 2 роки назад топила за Карплюка, обзивала людей, які борються проти цієї будівельної мафії, ніщебродами, голодранцями. А зараз вона нам розказує про справедливість. Тож, як бачимо, команда, яка відстоює справедливість і бореться проти знищення зелених зон, насправді сама причетна до вирубки лісів, хаотичних забудов та схем, пов'язаних з незаконним збагаченням. А вишенька на торті – діяльності головних проти Карплюка. Їхня реклама висить на бордах самого Карплюка. Мова йде про його фірму «Піарлайн», яка майже монополізувала ринок зовнішньої реклами в Ірпені. Так, під виглядом справедливості ірпінцям знову втюхують обличчя, які знищують Ірпінь. Ми намагались зв'язатись з нардепом від "Батьківщини" Валентином Наливайченком, фото якого використано в ролику, щоб дізнатись, чи відомо, хто йде на вибори під його обличчям. Але в прес-службі послались на велику зайнятість політика і відмовили в коментарі. Ліна Камінська, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Газогін біля СМТ Чабани Києво-Святошинського району відновлено. Станом на 18 вересня газопровід готовий для транспортування газу до Європи. Про це повідомила ДСНС в своєму оперативному зведенні. Наразі ще тривають роботи з ліквідації наслідків розгерметизації. Нагадаємо, «Погляд» повідомляв, що 15 вересня після опівночі поблизу селища Чабани сталася розгерметизація магістрального газопроводу «Київ-Захід України». Згодом за цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. А оператор газотранспортних систем України офіційно заявив, що ця аварія жодним чином не впливає на транзит газу до Європи. Святкування Дня Бучі скасовано через пандемію коронавірусу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив бучанський міський голова Анатолій Федорук. Нагадаємо, культурні заходи до Дня міста планувалися на 19 та 20 вересня. Проте причиною відміни свята стали ризики щодо зростання захворюваності на COVID-19. Дочекались. В Ірпені по вулиці Северинівській розпочали прокладання нову мережу дощової каналізації. Нагадаємо, що по вулиці Северинівській мешканці цокольного поверху багатоквартирного будинку впродовж 3 років страждали від постійного підтоплення. Щоразу після дощу вода потрапляла в їх помешкання та заливала усе майно. Скільки будуть тривати ремонтні роботи та за чий кошт вони ведуться, дізнавалася Марія Марчук. По вулиці Северинівській 105М розпочалися ремонтні роботи по прокладанню нової зливової каналізації. Вона має вирішити проблему постійного затоплення будинків після кожного дощу. Майже місяць тому мешканці багатоквартирного будинку скаржились на підтоплення своїх помешкань. Після сильної зливи до цокольного поверху будівлі вода лилась через сходи, вікна та навіть стіни. А у квартирах підлога була повністю залита водою. Через вікна пішла вся вода. Води було отак. От як ви бачите, ламінат – це остатки, бо він просто, воно тут все пливло. Ото є остатки ламіната, який тільки лишився. От. А то все, воно все текло. Ми вже не встигали нічого робити. Ось одна маленька дитина, зараз ще другу, бо порозпихали де можна. Отут проживає 2 несовершеннолітніх маленьких дітей. Після багатьох місяців звернень до місцевої влади, обслуговуючої компанії будинку і неодноразових матеріалів журналістів, люди нарешті дочекались початку ремонтних робіт. Я хочу вам сказати, що лід тронувся і ми бачимо положительну динаміку. Бачимо, що ремонтні бригади працюють. Прикладывается вывод канализационной системы в парк Покровский и обещания, которые давал наш застройщик, на сегодняшний день, можно сказать, выполняется. Поэтому я хотела бы сказать ему спасибо. Підтоплення вже не будуть відбуватися кожного влітку по декілька разів. Тобто, це робиться так, як повинно було робитися спочатку. На місці вдалося побачити і представників компанії «Комфортний дім», що обслуговує житловий комплекс «Парковий». Директорка Людмила Заїка розповіла, що вони вже доставили усі матеріали для проведення робіт. Це водосточна система, це дощова вода, це прийом дощової води, яка буде відведена в парк. Повністю фінансує прокладання мережі зливової каналізації забудовник житлового комплексу «Парковий» Роман Дріжденко. Ірпінська міська рада лише надала дозвіл на проведення цих робіт. Завершити укладку мережі водовідведення планують за 2 тижні. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Пластик у жовтий, скло у зелений. У селі Нові Петрівці Вишгородського району презентували масштабний проєкт роздільного збору та переробки сміття. Згідно з ним, впродовж осені обладнають інфраструктуру для збору понад 40 тонн сміття на місяць у 3 населених пунктах Київщини. Як реалізовуватимуть проєкт, дивіться у сюжеті. У сортування сміття є свої правила. Наприклад, щоб виконати ось цю пластикову пляшку, її потрібно зім'яти. Відтепер правила сортування сміття мають знати жителі Нових Петрівців, адже тут презентували пілотний проєкт роздільного збору відходів. Він зменшує навантаження на довкілля та на комунальну службу села, а ще покращує переробку вторсировини. Представники компанії-ініціаторів проєкту спільно з сільським головою Нових Петрівців підписують трьохсторонню угоду про співпрацю. Вони зобов'язуються створити умови для збору, сортування та переробки відходів. Це є пілотний проєкт в Україні, який адресує питання захисту навколишнього середовища, які є надзвичайно важливими для всього людства. У Нових Петрівцях вже встановили контейнери для роздільного збору відходів. Всього у селі передбачено 35 місць розташування спеціалізованих сміттєвих баків. Кількість контейнерів, я в принципі думаю, що буде збільшено, можливо, ще десь на 25–30%. вже стоїть 50, ще доставлять нам протягом найближчих тижнів 20 контейнерів і буде всього 70. Такій ініціативі рада місцева жителька Наталія Коноваленко. За її словами, більшість жителів села до цього питання ставляться халатно. Було по-різному, коли виходиш сюди мусор, хто попадає в бак, хто не попадає. А саме головне те, що то і скло кидають, і пакети, і коробки. Я лично за це проти того, що потрібно пищові відходи окремо, стекло окремо. Проєкт роздільного збору сміття вирішили реалізувати у 3 населених пунктах Київщини – Нових та Старих Петрівцях і Макарові. У межах ініціативи та підготовки інфраструктури міст до проєкту планують встановити понад 200 спеціалізованих контейнерів для збору таких типів відходів, як папір, метал, скло та пластик. Це дозволить щомісяця збирати близько 20 тонн скла та 25 тонн інших типів відходів. На 3 населені пункти придбали спеціалізовану машину з великою місткістю. На цьому не зупиняться. Ще буде одна машина, вона вже в Україні. Зараз завершається її монтаж навісного обладнання на шасі. І найближчим часом ми її так само будемо запускати на маршрут. Загалом у розбудову інфраструктури для цього проєкту інвестують 57 мільйонів гривень протягом 5 років. Не виключають, що згодом долучаться до співпраці із іншими населеними пунктами Київщини. Ліна Камінська, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Пакунок малюка можуть повернути сім'ям. Верховна Рада проголосувала за відновлення новонародженим одноразової допомоги. На сьогодні таких пакунків малюка залишилося тільки 4,5 тисячі штук. І то не у всіх регіонах. В деяких допомогу новонародженим не надавали протягом 2-3 місяців. З 1 вересня в Україні стартував новий проєкт монетизації пакунку малюка. Замість речей для немовляти держава виплачуватиме гроші. Проте працює отримана грошової допомоги виявився настільки складним та незручним, що батьки почали масово обурюватись. Нагадаємо, з 2018 року при народженні дитини кожна родина отримувала від держави спеціальний дитячий набір «Бейбі-бокс». Проте у липні пакунок малюка скасували, а замість нього запровадили грошову виплату в розмірі 5 тисяч гривень. Мечем та списом. У ці вихідні у парку «Київська Русь», що знаходиться у селі Копачів Обухівського району, середньовічного бою зов героїв. Як повідомляють організатори заходу, його учасниками стануть найкращі бійці України. Протягом фестивальних поєдинків спортсмени змагатимуться на полі битви в лицарських обладунках зі середньовічною зброєю. Співорганізатором змагань виступає Всеукраїнська федерація середньовічного бою. Організатори лицарських змагань переконані, що це видовище подарує глядачам небувалий заряд адреналіну. Це були усі новини на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті poglad.tv. До зустрічі в ефірах. Бережіть себе. Зеленому місту бути. Вулиця Підгірна в Ірпені тепер виглядає по-новому. Попри дощ та негоду, команда «Європейської солідарності» висадила тут дерева. Я почуваюся дуже схвильовано, тому що це такий дотик до вічності. Все пройде, а ці дерева залишаться і будуть радувати ірпінчан затишком, затінком і більшою кількістю кисня в повітрі. Лідер ЄС Ірпінської ОТГ Ярослав Куц закликає долучатися до озелення міста. Сучасні дерева, це називається декоративна слива писарді, яка знаходиться в більшості європейських столиць, в більшості європейських міст. Вона виростає дуже така красива, гарна. Вибори вони то пройдуть. І там різні листівки, бікборди, все це обдереться, десь знищиться і так далі. А дерева залишаться на багато десятиріч по тому. Тому ми закликаємо всіх наших колег по виборам, будь ласка, підтримуйте цей флешмоб, витратіть менше коштів на політичну рекламу, а більше на озеленення нашого міста. Від того буде більше користі. Ярослав Куц розповів, їхня команда до озелення міста підійшла ґрунтовно. Перед висадкою алеї звертались за порадами до Зеленбуду, дізнавались, які міндобрива та ґрунт краще використати, щоб дерева не всохли. Також попросили контролювати процес висадки, щоб не допустити помилок. Ярослав Куц підкреслює, що акція не разова. Питання озелення міста є одним з важливих питань у програмі розвитку Ірпінської ОТГ, яку планують презентувати найближчим часом. Екомісто, сучасне європейське екомісто, воно має бути зеленим. Не те, що ми бачимо наразі, коли знищуються зелені насадження, виростають отакі бетонні насадження, рукотворні. наша програма також передбачає такий малесенький, але дуже дієвий крок, коли на кожні 10 квадратних метрів забудови забудовник змушений буде висадити 3-річне дерево. І ви просто не уявляєте, як за декілька років Ірпінь перетвориться в реально зелене місто. Ірпінь має бути зеленим містом та комфортним місцем для проживання. Про це говорить керівниця штабу ЄС Ірпінської ОТГ Наталія Здебська. Пріоритетом нашої команди є збереження зелених зон в Ірпені. Ми започаткували таку дуже прекрасну акцію. Ми садимо дерева, ми показуємо приклад. Ми хочемо, щоб всі люди підтримали цю естафету, і ми хочемо, щоб почули, що Ірпінь – це не бетонне гетто. Ми не дамо його зробити бетонним гетто. Команда ЄС закликає також усіх небайдужих долучитися до толоки, яка присвячена Міжнародному тижню чистоти. У суботу об 11-й кожен житель може прийти та допомогти стати своєму місту кращим. Адреси 5 локацій Ірпеня, де буде проходити прибирання, можна подивитися на сторінці ЄС у Фейсбуці. Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».